Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу «ЮА Тернопіль». У студії Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. 26 повідомлень про можливі порушення під час виборів надійшло до поліцейських Тернопільщини. На парламентських виборах проголосував 102-річний житель Хоростківщини Петро Федак, який не пропускав голосування з 1935-го. У Тернополі молодята проголосували у день свого весілля одразу після вінчання. Тернопільська команда «Педуніверситет» перемогла гравців з Нідерландів під час чемпіонату Європи з футболу серед студентів Іспанії. 26 звернень про можливі порушення у день виборів надійшло до Національної поліції області. На 18-ту годину повідомив її керівник Олександр Богомол. За його словами, склали 2 адміністративних протоколи за дрібне хуліганство і хибний виклик працівників поліції на дільницю. По категоріях несвоєчасне відчинення дільниці – 2, непорозуміння з членами ДВК – 2, чи 2 звернення, порушення агітації – 9 звернень, відсутність кандидата в виборчих списках – 1, відсутність виборця в списку виборців – 1, попередження про протиправні дії – 1, пожежа в підвальному приміщенні – 1, видача документів без пред'явлення паспорту – 2, неправомірні дії працівника поліції, скарга нібито на неправомірні дії працівника поліції – 1, повідомлення лікаря – це стало погано одному члену ДВК, дрібне хуліганство – 4 інших. Представники громадських організацій, які спостерігали за виборами в області, а саме Ольга Мазаєва від громадської організації «Опора», Олександр Домбровський від творчого об'єднання «Нівроку», Тетяна Семос від Комітету виборців України та Ігор Процик від Центру суспільних досліджень «Поліс» не зафіксували порушень, які б, за їхніми словами, вплинули на результат голосування. В Тернополі на 113-й виборчій дільниці, що по вулиці Шептицького, 13, замінили голову дільничної виборчої комісії через стан її здоров'я, повідомив директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. За його словами, новий голова приступить до своїх обов'язків після прийняття присяги. Це відбудеться після 20-ї години. Зазначу, зранку ця дільниця відкрилася із запізненням, про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик також зафіксував процедурні порушення на 162-й дільниці, що по вулиці Текстильна, 8 в Тернополі. 113-та виборча дільниця відкрилася із запізненням. Чому, коментує заступник голови Іванна Циган. Відкрились ми в 8:15, бо спочатку не змогли правильно опломбувати скриньки. Спостерігач від партії «Українська стратегія» Гройсмана Любов Ковальчук каже, що їм не пояснили, чому дільниця відкрилася із запізненням. Не хотіли пояснювати, чоловік 25-30 вже було під дверима. О 13:30 голову дільниці Олену Гавуру замінили на Юрія Сахарова, повідомив менеджер штабу радикальної партії з роботи з дільничними комісіями по 163-му округу Юрій Моргун. Склалася така ситуація, що голова, яка представляла фракцію політичної партії РПЛ, вона погано себе почувала, в неї піднявся тиск. На дільниці очікують нового голову, який зможе приступити до своїх обов'язків після 20-ї години, каже директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. На виборчій дільниці 2145 виборців. На 18-ту годину там проголосувало 919 осіб. Сподіваємося, що нова влада зробить позитивні зміни в нашій державі, і наші діти будуть мати прекрасне майбутнє. Це 162-га дільниця по вулиці Текстильній, 8. Тут голосує 2257 виборців. Сьогодні на дільниці виявили процедурні порушення, повідомив директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Що стосується наявності необхідної кількості стаціонарних виборчих скриньок, їх має бути не менше 6, тому що це велика виборча дільниця, тут більше як 1500 виборців, а також, відповідно, має бути 2 переносних виборчих скриньки, от їх є тільки одна. Та спостерігачі порушень не зафіксували. Порушень на даній дільниці не було зафіксовані. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. На виборчій дільниці номер 611-125, що на вулиці Лисенка, 8 в Тернополі, виборець Степан Вивірка написав заяву про відмову від голосування, бо у бюлетені не було позначки «Проти всіх». Про це нам повідомив Ігор Процик. За його словами, Степан Вивірка звернувся до дільничної комісії, щоб його бюлетені погасили. Члени комісії відмовилися. Після цього чоловік написав заяву до Тернопільського міськрайонного суду, щоб діяльність дільничної виборчої комісії визнати протиправною. Суддя Ірина Черніцька
міська кілька хвилин тому оголосила рішення. Його знає наша кореспондентка Діана Ярошенко. Вона із нами зараз на зв'язку із міськрайонного суду. Отже, суд ухвалив рішення у задоволенні позову вивірки Степана відмовити, ґрунтуючись на тому, що дільнична виборча комісія має право погасити бюлетені лише на заключному засіданні. Біля нас пан Степан, позивач. Прокоментуйте, будь ласка, рішення суду. Я не роблю особливої трагедії з даного рішення суду, тому що суддя вказала, що дана заява повинна розглядатися після закінчення голосування, тобто після 20-ї години до початку підрахунку голосів виборців. Я ж просив вирішити це питання до 20-ї години, тобто в любому випадку ця дільнична комісія повинна розглянути мою заяву після 20-ї години до початку голосування. Якщо вона цього не зробить, я можу повторно подати позов. Дякую. Дякую, Анастасія. З нами на зв'язку із Тернопільського міськрайонного суду була Діана Ярошенко. Щойно там оголосили рішення стосовно позову виборця Степана Вивюрки. Ми також звернулися за коментарем до омбудсменки з громадянської мережі «Опора» Ольги Мазаєвої. Вона сказала, що прокоментує цю ситуацію після того, як ознайомиться із рішенням суду. Тож більше інформації про це ви зможете знайти на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». У Тернополі молодята проголосували в день свого весілля. Після вінчання в церкві Оксана і Роман Мороз разом із гостями прийшли на виборчу дільницю. Як це було, бачила Соломія Струс. Це храм Покрови Пресвятої Богородиці. Оксана і Роман вінчаються. Одразу після вінчання йдуть голосувати. Виборча дільниця номер 611-093 неподалік від церкви. Голосує тільки наречена. Роман зареєстрований на іншій дільниці. Молодята дізналися, коли відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради, після того, як вже запланували дату весілля, розповідає наречена. За її словами, порадилася із нареченим і вирішили, що у весільному графіку буде голосування. Ми вирішили 100%, що ми на вибори йдемо, тому що так само це особливий для нас день. Важливо і виконати свій громадянський обов'язок, тобто вибрати щось для того, щоб наше майбутнє було краще. Наречений каже, проголосував вранці на дільниці в центрі Тернополя, одразу після її відкриття. Я вже проголосував, я вже зробив свій свідомий вибір, тобто я вже проголосував сьогодні зранку перед шлюбом. На 18-ту годину на цій дільниці проголосували майже 800 осіб із 2241-го, каже голова дільничної виборчої комісії Ярослава Варениця. За словами поліцейського Петра Мороза, порушень громадського порядку на цій дільниці не було. Каже, вранці на дільниці працювали спостерігачі від ОБСЄ. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. 102-річний житель села Хлопівка Хоростківської громади Петро Федак за своє життя не пропустив жодних виборів. Каже, вперше проголосував у 1935 році і сьогодні разом з родиною прийшов на виборчу дільницю, аби проголосувати. Із довгожителем спілкувалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Ми знаходимося на виборчій дільниці номер 260 у селі Хлопівка Хоростківської громади. Сьогодні тут голосуватиме найстарший житель села – 102-річний Петро Федорович Федак. Перед голосуванням Петро Федак прийшов до місцевого храму. Сьогодні у його правнука Арсена перше причастя. Після служби в церкві з родиною йде на виборчу дільницю. Чоловік розповідає, за своє життя не пропустив жодних виборів. По 91. Я голосую за мир і спокій. А зараз настав час, Україна повинна встати сама на ноги і показати світу, що ми українці. Наша держава мусить бути, і вона є, і буде. З нами Бог. Найстарший син Петра Федака Михайло розповідає, перед кожними виборами батько давав їм настанови. Мій ще нас підтримує, бо кажуть, думайте, за кого голосувати. Каже, ви молоді, думайте і надійтесь на краще.
Член дільничної комісії Богдан Асеньків розповідає, Петро Федак – єдиний з майже тисячі жителів Хлопівки, якому понад 100 років. За її словами, старожил відмовився від голосування на дому. 31 виборець буде голосувати на дому. До нього не йдуть голосувати, він сам приходить, голосує, чітко знає, за кого він хоче голосувати. Помолися, лягай спати, чи все рано. Петро Федак ділиться рецептом довголіття. За те, що ти нишпірно чував, значить, Бог допомагає. Я вірю то і буду вірити до кінця свого життя. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. На виборчій дільниці у селі Хлопівка до 18.30 проголосували 310 із 806 виборців, повідомила член дільничної виборчої комісії Богдан Асеньків. І троє спостерігачів від кандидатів порушень під час голосування на цій дільниці не зафіксували. 150 виборців із 157 проголосували на виборчій дільниці номер 610-936 у геріатричному будинку в селі Петриків Тернопільського району. Це одна із найменших дільниць 163-го виборчого округу. Про це повідомила секретар дільничної виборчої комісії Руслана Петришин. За годину після відкриття дільниці там побувала і наша знімальна група. Ми знаходимося на дільниці номер 610-936 у геріатричному будинку у селі Петриків Тернопільського району. 9.00 на цю годину тут проголосували 30 виборців. Всього на цій дільниці можуть проголосувати 157 осіб. Це 144 мешканці закладу і 13 членів дільничної виборчої комісії. Це прийшла голосувати переселенка із Донбасу Галина Овсієнко. У цьому геріатричному будинку проживає 4 роки. Та що пенсії саме головне. Що пенсії підняли, що та пенсія, дуже маленькі пенсії. Є люди з інвалідністю, які приїжджають сюди до нас на інвалідних колясах. Є до 15 чоловік. Ця кабінка обладнана для людей інвалідів, які приїжджають на колясці. Вони можуть сюди заїхати, там нижче зроблений стіл, лампочка. Руслана Петришин каже, 67 мешканців геріатричного будинку через стан здоров'я не можуть прийти на дільницю. Тому члени дільничної виборчої комісії ходять до них у кімнати із переносною скринькою для голосування. Ми допомагаємо їм, вони кажуть, за кого вони хочуть, ну і робимо свою роботу. Один із виборців, які голосують у кімнатах, де проживають – Віктор Мовчко. У геріатричному будинку він півроку. Я думаю, що важливо проголосувати, тому що кожна людина має її обов'язок прямий прийти і віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Я би хотів добра в країні, миру. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. І поліцейський Олександр Баньковський повідомив, що порушень на цій дільниці не було. Майже 30 мільйонів українців сьогодні можуть обирати депутатів до Верховної Ради України. В Україні діє 199 округів і 29 784 виборчих дільниці. В Тернопільській області голосувати мають право майже 817 тисяч осіб, підготовлено 1183 виборчих дільниці у 5 виборчих округах – від 163 по 167, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Виборчі дільниці працюватимуть сьогодні до 20-ї години. Кандидатів у парламент від партії обирають в одному бюлетені, в іншому голосують за мажоритарним списком. Зазначу, на Тернопільщині 69 кандидатів-мажоритарників, у Тернополі їх 21, у 164-му окрузі 13 кандидатів, у 165-му 11. Серед 10 кандидатів обирають у 166-му окрузі із 14 у 167-му окрузі. І на завершення про спорт. Тернопільська студентська команда «Тернопіль-Педуніверситет» з рахунком 2-0 перемогла команду з Амстердамського університету Нідерландів. Так завершився перший футбольний матч тернополян на чемпіонаті Європи серед студентських команд у Мадриді в Іспанії. Про це нам повідомив тренер команди «Тернопіль-Педуніверситет» Василь Івегеш. На цих кадрах ви бачите, як гол забивали тернополяни. Ah!
словами Василя Івегеша, тернополяни мають ще зіграти зі студентами з Німеччини 23 липня, 24 липня з Іспанією і з норвежцями зіграють 25 липня. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. І на цьому у мене все. Дякую, що були із нами. Я бажаю мирного вечора кожному із нас. І залишайтеся із нами далі в прямому ефірі спецвипуск «Теми дня».